Я скористуюсь трошки моментом. Я чув, там перед цим говорили про перейменування вулиць. Дуже прошу, щоб люди на це реагували, підтримували. І є петиція там про перейменування в Києві вулиці Північної на честь Андрія Шияна. Прошу підтримати дуже. Це надзвичайно важливо. Це хлопець-герой, який в нашому батальйоні, на жаль, загинув і здобув вічну славу. І таких багато, таких хлопців наразі, на жаль, багато, їх сотні. І кожного його треба віковічнити і в назві вулиці, або в назві парку, або якимось іншим меморіальний комплекс. І дуже прошу це зробити. Пане Романе, от, власне, ви кажете про те, щоб назвали вулицю. Дуже часто зараз родичі загиблих військових, я розумію, тому що для кожного цей захисник, захисниця, це ще найрідніша людина, і хочеться якось, аби пам'ять про неї жила, і вони звертаються або пишуть, створюють петиції до президента, аби присвоїли тій чи іншій людині, яка загинула на фронті, героя України. Чи, я не знаю просто, чи може кожен мати отримувати це звання Героя України? Чи кожен той, хто загинув на фронті, є достойним цього звання? Чи треба його всім підряд видавати? Як реагувати, зрештою, на тих людей, які, наприклад, звертаються, кажуть, допоможіть, підпишіть? Кожен воїн, кожен українець, кожен український воїн, який воював, боронив українську землю, боронив нас, боронив відносно зараз мирні міста. І те, що зараз відбувається під Бахмутом, слава Богу, це не відбувається зараз під Києвом, під Львовом, під Черкасами. Тому кожен заслуговує на те, щоб його увіковічнили в той чи інакший спосіб. Чи то звання героя, чи то орденом, чи то назвою вулиці, назвою меморіального комплексу якось, назвою скверу, назвою школи і так далі. Кожен заслуговує, і ми маємо досягнути того, щоб це має бути в пам'яті. Ми про це маємо пам'ятати завжди, про те, що наші нащадки, хлопців, які, на жаль, загинули, їхні нащадки, батьки, сестри, всі рідні мають пам'ятати, мають знати і мають мати сакральне місце, куди він прийде і де, якщо вже він цю людину, на жаль, не побачить, де він зможе згадати щось. А наші нащадки матимуть місце, де вони, як сакральне місце, де вони будуть розуміти, що відбувалося, завдяки чому вони живуть. Це надзвичайно важливо. Я ще раз наголошую, кожен воїн, який, на жаль, загинув, його треба увіковічнити. Ти чи інакший спосіб. Якісь подвиги, які щодня стаються, які коштують життя українським військовим, які героїчно б'ються за свою країну, за незалежність. Але це історії, які часто залишаються, та майже весь час залишаються невідомими. Я вам бачу, як зараз москалі, наприклад, носилися з якимось своїм військовим, якому там, який сам один лишився живий, все одно поліз штурмувати там цю траншею, і навіть там щось там в нього вийшло. І його, правда, через 3 дні все одно забили. Ну, але вони цю історію підняли по всіх там каналах, що це супергерой цієї війни. Я розумію, що в них не так багато таких випадків, тому що, ну, чесно дивлюся, що ну, в них мало такого є. Оце, може, один такий єдиний випадок, коли реально от видно, що людина, ну, хоробро себе проявила і добре билася. В нас, ну, навіть з тих дронів ми бачимо, ну, просто десятки, сотні таких фактів. Але ми не знаємо, хто ці люди, ми не знаємо їх імен, ми не знаємо цих неймовірно мужніх людей. І мені, чесно сказати, наприклад, бракує таких історій. Тому що ті героїчні сторінки, ви кажете про те, що треба називати вулиці іменами цих героїв. Абсолютно. Але це набагато легше зробити, коли ми знаємо цю історію. І це те, що бракує, мені здається, в медійному зараз супроводі цієї війни, чи не знаю, чи поводиться зі мною. Що треба зробити для того, щоб ми ці історії знали вже зараз? Потрібно більше їх друкувати, більше їх показувати, більше висвітлювати, однозначно потрібно. Хлопці, які очевидці цих історій, друзі, побратими загиблих хлопців, вони є. Їх багато, багато очевидців цих історій. І розповісти є кому.
Їх потрібно висвітлювати, їх потрібно смукати, потрібно як можна більше доносити це зараз цивільному населенню, що наша українська армія і батальйон «Свободи», і 4-та бригада, інші підрозділи. В кожному підрозділі є хлопці, які зробили подвиг. Є хлопці, які ціною власного життя врятували там цілий підрозділ, відділення. Можливо, хтось взвод, хтось роту. В кожному підрозділі є герої. В кожному, на жаль, підрозділі є герої, які будуть в пам'яті. Висвітлювати однозначно потрібно, перейменовувати вулиці однозначно потрібно, перейменовувати сквери однозначно потрібно, створювати меморіальні дошки, меморіальні пам'ятки однозначно так потрібно. Тому що історія така штука, якщо її не висвітлювати, якщо її не показувати, воно з часом забудеться. Це можна провести на паралелі, що як навіть та сама окупація була в нас радянська, вони що робили? Вони виставляли пам'ятники, тільки пам'ятники не тим, кому треба. Ставили пам'ятники цим різним покидькам, які власне знищували нашу націю, знищували нас як українців. Ми зараз здобуваємо право на те, щоб ми мали змогу ставити свої пам'ятники, своїх героїв. І щоб ми дійсно знали, хто є герой, а хто ніс нам смерть і знищення. Хто відстояв наше право на існування в цьому світі, хто відстояв наше право бути українцями врешті-решт. Щоб ми здобуваємо це право. Я переконаний, ми його здобудемо. А ця вся московська, ця вся федерація, вона рухне, впаде, розвалиться. І я щиро надіюся, що ми пройдемо переможним маршем по цих руїнах.